Зараз ми знаходимося на пляжі Циганка у Тернополі. За моєю спиною відбувається змагання із пляжного самбо. Це різновид класичного самбо, який відбувається за спрощеною системою. Начні, два заклади. Відвернись! Відвернись! Воно проводиться по спрощених правилах. Боротьби в партері немає, як в класичному. Ось. Це відпочинковий такий варіант. Це у нас перший турнір, значить, більше 100 учасників з Києва і з Тернополя. Ну, в майбутньому, думаємо, робити набагато більше представницьким, більше міст України, сусідніх наших областей приїдуть. Я думаю, що він буде такий відкритий, всеукраїнський. Чемпіонат відбувається по коловій системі. У кожній окремій сутичці учасник набирає очки, які в кінці підсумовують. Ну, я пляжним самбо займаюся, це перші мої змагання, а самбо я займаюся вже рік. Ну, мені цей вид спорту дуже подобається, можна на дворі за це постояти, дуже амплітудні китки, мені подобається. Я займаюся дзюдо і самбо, а пляжним самбо я не займалася. Перше соревнування по пляжному самбо. Я ніколи не займалася, і воно для мене якось, воно мене банить і капельку страшнувати. На пляжі перший раз. Це від спорту, ну, броски треба робити, боротися. Чому я займаюся? Тому що, ну, щоб бути сильним, щоб можливо було захистити себе. В нас тут близько 60 чоловік. Ми відпочиваємо тут недалеко. В нас тут збори для дітей, тому й вирішили поєднати приємне з корисним і взяти участь у цьому турнірі. Вид спорту дуже цікавий, дуже динамічний, але дуже молодий. Самбо вже давно розвивається, а саме пляжний почався минулого року. Цього року перший в Одесі відбувся чемпіонат України з пляжного самбо. Спортсмени виступили успішно, а зараз почали розвивати для дітей. Першими, звісно, цей вид спорту розвиває Одеса. Ви перейняли естафету. Тернопіль, міський Андрій Київ. У загальному заліку 14 нагород вибороли діти з Тернополя та 14 з Києва. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.